Maria de Fasoni, Volotele, Roscolota, Faino, Jech. E tu, нехто кава, не всі ці де. Через рубці пересіду, там ще лускато та лишила. І поставити не закипять, то та й там кабеже. Макарону не було. Зробить кіста такого, замість кіста трошки, та й наріже дрібунько, та й там. А то де розколотити, файно потовче. Ну. Ну, це все то ж буде. Ну. То тепер вже таких нема, то вже тепер такі фасолі, що вже й вузькі, то й нема. Колись лише баби були, то якісь такі чорні цукрівки, де у кого були біленькі, такі десь дрібонькі. Ну, то й варили такі фасолі колочені. Це ж укропу, поєчого. Ага. Ну, та й насипів немає. Та або щериш трохи, а ні, то через друслік. Ще кидаєш, потім чи макарону, це що на ті фасолі. Як ні, то такі гущі, самі, та й з бульбу. А рідити може? Як на пісні не варили.